Можемо розпочати до того дня всім. Я перший раз в якості голови суду зустрічаюся з журналістами такої, такої великої аудиторії, де, напевно, в своєму житті. Колись проводив судовий процес по справі Салова. Це можна буде окремо поговорити, тому що є певні перекручування цієї ситуації. Але я хотів би просто звернути увагу, що тоді перший раз несподівано для мене в зал засідання, я був тоді в Донецьку, приїхали кореспонденти, багато поставили мікрофонів, ну сьогодні більше. І ми почали спілкуватися, а потім це не тому, що я злякався, так в суді загальної юрисдикції, як за правило, говорять, що рішення судді не коментують. Вся мотивувальна частина викладена в самому рішенні того чи іншого суду. Але, от я, ви знаєте, до вчорашнього дня так і вважав, але помилився. Але помилився. І вчора, коли я зрозумів, що відбувається, і коли «Україна-24» канал різноманітних думок направив мені листа про одне питання. У ЗМІ з'явилася інформація, що у 2018 році ви передбали землю в Криму, але не зазвертували її, чи відповідає дійсності ця інформація. Я дав згоду, але потім події почали так розвертатися. Я, звичайно, відповім всім на це запитання коротко. Ми потім з вами, можливо, хто зацікавлений, зробимо окрему зустріч, щоб в подальшому це питання було закрито, і проаналізуємо, що там не так, на думку когось, все майно є. Це буде правильно, посвятити це окремій тематиці. Я готовий відповідати. Якщо десь помилки якісь я допустив, то я готовий їх виправляти. Ми живемо в цивілізованому світі. А якщо помилки, які порушують закон, ну, за нього треба також нести відповідальність. Це аксіома. Тому сьогодні є більш важливі теми, з якими я вийшов до вас. Ми построїмо нашу роботу наступним чином. Ви послухаєте те, що я хочу сказати. Потім, звичайно, запитання. Я нікуди не побіжу, нікуди не втечу. Я разом з вами буду. І, по, може, якщо це буде великий час, розраховуйте, що у нас не буде півгодини роботи. От давайте домовимося, що сьогодні немає часових рамок. І ми працюємо, якщо у когось є така можливість, поки не відпрацюємо все. Тому що це дуже важливо. І після моєї зустрічі з вами до вас вийде суддя-доповідач Сліденко Ігор Дмитрович. Ви йому задасте вже питання безпосередньо, що стосується справ. Він суддя-доповідач і найбільше вивчав цю тему. Він створив концепцію, він створив проєкт рішення. Ну, так прийнято в суді, в Конституційному суді рішення народжується не в турборежимі. До нього дотичне правове управління Конституційного суду. До нього дотичні наукові думки, де ми направляємо фахівцям, видним в цій галузі права, науковцям.
Це все аналізується, це все оспорюється, дискутується, тільки потім, потім тільки народжується рішення. Але, по суті, з Ігорем Дмитровичем потім проговорити ці всі запитання, які у вас будуть і що він вам доповість. По... Він виявив згоду, ніхто його не принуждав. Ми так домовилися, що я один вийду до вас, а потім він вийде до вас, щоб у нас не було ну, такої в мене залежності на нього, вірніше впливу на нього, як на суддю, він вільний в своїх питаннях. Ну це так, для такої форми, щоб вона була демократична. Виходячи з того, що я дійсно перший раз, надіюсь, що не останній, з цього моменту спілкуюся з такою високою аудиторією, мені хотілося б, щоб ми сьогодні об'єктивно проговорили про все, щоб я там не вихвалював, не говорив лозунгів якихось, які можна з лозунгами говорити, потім уклончиво відповісти на запитання і зустріч закінчена. Ні, я хочу продовжувати з вами роботу, тому ми будемо вчитися разом працювати, особливо я. І дозвольте мені для першого разу, це не популістичний хід, тому що я не знаю, на яких тонах ми розійдемося з вами, сфотографуватися разом, якщо ви не заперечуєте. Ми сфотографуємося, потім проведемо вже ту робочу зустріч, яку я... Ми все одно в ефірі. Чи є заперечення? Давайте потім. До суті, так. Ну, хорошо. Буде так, ваша більшість. У нас же рішення приймаються колегіально. Тому будемо вважати, що моя пропозиція перенесена на трошки пізніше. Я хочу передати ці інформаційні доповіді. Їх у мене в робочому кабінеті були тільки дві, інші на англійській мові. По запиту до керівника секретаріата ви можете отримати у нас достатню кількість цих примірників. Це інформаційна доповідь роботи суду, не тільки по справам, а взагалі діяльність суду за 2019 рік. Там приводяться і рішення, які приймав суд. Інша діяльність суду, це буде більш зрозумілим про діяльність Конституційного суду України. Коротко, про, а потім на наступний раз ми можемо продовжити про моє там особисте життя чи про власність. Я, в принципі, думав, що схеми змонтують якийсь матеріал, який буде провокаційного характеру. Коли я почитав матеріал, я як би сам по собі подякував їм за об'єктивність. Все правильно вказано. 126 квадратних метрів. Тобто 1 сотка і 26 десятих. Ресятов, який є моїм сусідом, розказав, що фактично як такого правочину не відбулося. Але чому він був необхідний? Він був необхідний тому, що отримана ділянка приватизувалася ще за тих часів до анексії Криму. А коли відбулася анексія, були українські одні кадастри,
російські кадастри наклалися і пройшло змішування границь. Це проблема, яка є не тільки виникла у мене. У мене тоді вже стояв будинок, а він будував. Є проблеми, виникли проблеми в розмежуванні. Так не повинно було залишатися. Працювали над цим питанням юристи. У 18-му році, як вказується, був правочин. У 18-му році я не в'їзний на територію нашого Криму, тому що я суддя-доповідач по справі про територіальну цілісність України. По мені порушена кримінальна справа в Російській Федерації. І на будинок земельні в даному інших немає. В даному випадку про це майно йде мова. Введені економічні санкції. І таким чином займалися цим юристи. Напевно, нічого іншого не придумали, як урегулювали питання розмежування шляхом створення правочину договору куплі-продаж. Чи не вніс його в реєстр? Я до цього часу не знаю, як це зробити. Я не визнаю Крим російським. Але ж обставини не від мене залежить, створилося так. Коли відкрити декларацію, можна побачити, що там певні відомості ти повинен нести. Що це за земельна ділянка, де вона, кадастровий номер, її оцінка і так далі, так далі. Вносити те, що ти не визнаєш, це теж будуть різні думки. Я почитав різні думки юристів, про які після публікації матеріалів, вони різноманітні. А не договір куплі-продажі, то це, напевно, дарування. Да? Не було ніякого ні договору куплі-продажі, ні дарування. Були обставини, які потрібно було вирішувати. За законами Російської Федерації, при таких обставинах будинок можуть і знести, якщо він розташований на чужій території. Ніхто розбиратися не буде, тим більше, що відношенні мене кримінальна справа порушена. Тому була прийнята така форма. Єдина, напевно, моя провина, що я не звернувся до органів НАЗК, щоб вони мені роз'яснили, як це мені зробити, але я так вважаю, як юрист, що вряд ли чи вони можуть правильно це пояснити і ввиду таких обставин. Але. Про не той факт, що вона була не скрита, коли я розумів, що є кримінальна справа, я не знаю, поступав я правильно чи неправильно, я захищав свою власність. Я видав довіреність на продаж цих об'єктів і вказав там цю ділянку. Вона, це довіреність українська, вона є в реєстрах відкритих, я не знаю, відкриті чи не відкриті, але це нотаріальне посвідчення. Говорити про мій умисел не... Я не хочу, щоб я виглядів, що я оправдуюсь, але є питання, я повинен на нього відповісти. Це сумнівно про мій навмисний умисел приховати це. І давайте реально дивитися, це ж не окрема земельна ділянка, це моя земельна ділянка. Тільки її соток 1,26. Навіть якщо говорити про її ціну, де офіційно в Ялті там схеми отримали ціну цієї ділянки, то в 18-му році, ви подивіться мою декларацію за 18-й рік, я отримував достатньо по місцю роботи, щоб покрити ці розходи.
Тобто немає здорового сенсу говорити, що це злочин чи ще щось. Ну, давайте говорити так, я постанова десь Кабміну, що не визнає Україна правочинів, здійснених на території Криму. Ну, навіть якщо це так, якщо це, скажімо, конституційно, то просто Україна не визнає, це правочин нікчемний сам по собі. Але це не кримінал, він просто не визнається. Звинувачити мене в тому, що я якимось чином там пов'язаний, це теж повний абсурд. Я вам вже сказав, про що я сюди доповідав, що кримінальна справа і так далі, і так далі. А економічні санкції. Тому така вичерпна відповідь, я її хотів дати більш коротше, але як вийшло. Ніколи не думав, що Конституційний суд або будь-який громадянин України проти боротьби з корупцією. Хоч опитування проводить кожен громадянин України за те, щоб була боротьба з корупцією. Кожен, я впевнений, суддя також націлений на підтримує боротьбу з корупцією. Голосування чи не голосування за антикорупційні закони – це інше питання. Це перевірка цього закону на конституційність. Є, як називають посли Великої Сімки, ми ще до цього питання прийдемо, є архітектоніка, ну, в нашому розумінні, система, архітектура, вірніше, архітектура, а можна сказати, система побудови цих антикорупційних органів, які націлені на боротьбу з корупцією. Вершиною, звичайно, знаходиться антикорупційний суд. Вони, багато з них, поєднані одним конституційним предметом, який предмет один, справи різні, але Конституційний суд досліджує їх на один предмет. Багато цих справ стосується повноважень президента. В Конституційному суді такої практики щодо повноважень президента дуже багато. Це було до моєї каденції, раніше в рішеннях Конституційного суду. Це було вже і за моєї каденції, не так давно, як перше рішення, по-моєму, було по НКРЄ, енергоносії. Потім, коли направили в турборежимі висновки до зміни Конституції, і, до речі, той же Ігор Сліденко був доповідачем в одній із справ, де президент просив повноважень призначати керівників НАБУ, ДБР і інших. Конституційний суд зробив категоричне заперечення, тому що в країні парламентсько-президентська республіка. Янукович той хотів, щоб підтягнути собі повноваження, він хотів перевести спочатку її президентсько-парламентську республіку, тобто відновити ту конституцію. А тут так от зразу. Ми сказали, що це може привести до узурпації влади, а такі зміни, направлені на розширення повноважень, чим передбачено в 106-й Конституції, можуть привести до зміни конституційного ладу. Неоднократно були спонукання про те, щоб Конституційний суд протлумачив 106-ту Конституції. Там є за переліком повноважень, якщо ви подивитеся, є дуже цікава стаття, що і інші повноваження, так от, треба дочитувати її до кінця, де говориться передбачені цією Конституцією.
Якщо це тлумачити не буквально, то особливо до певних пунктів, які визначені категорично про призначення тих чи інших осіб на керівні посади, то можна одним рішенням Конституційного суду змінити конституційний лад країни. Ну, ми на це не підемо ніколи. Ніколи. Це навіть не я особисто заявляю, таке питання обговорювалось. Це відповідь всього Конституційного суду України. Я зустрічався із, коли НКРЄ ми розглядали, там особливо шуму щодо повноважень, які ми визнали неконституційними президента країни, я не відчув. А коли перейшли до системи антикорупційних органів, тут почалося. Почалося чому? Ну, зрозуміло, в групах цих органів велика сила. Надзвичайно велика сила. Треба врахувати ще менталітет наших посадовців, до цього ми ще теж підійдемо, то був і існує великий тиск. Було звернення суддів через форму збору суддів Конституційного суду, де було звернення до президента країни про забезпечення нормальної діяльності Конституційного суду України. Мені було доручено від імені суддів зустрітися офіційно з президентом України і довести подробну інформацію. Я знаю, що ця зустріч планувалася, але чогось вона не відбулася. А говорити є про що? Говорити є про що? Але повернемося спочатку до суті самої архітектури, побудови боротьби з корупцією, побудови цих органів і рішеннями Конституційного суду. Щоб показати вам, що суд та взагалі суспільство, ну, юристи, ті, що не негативно настроєні до Конституційного суду, напевно, це розуміють, що суд, визнаючи неконституційним певні положення, десь іде на компроміс, щоб не розрушити систему саму і зберегти ці самі органи, які вже побудовані. Ми кажемо, що вони побудовані правильно. Тобто сама архітектура дійсно витримана із правоохоронної системи і робить свою специфічну роботу. Нема ніяких питань. Тому, щоб не розрушити цю систему, яка побудована, щоб вона працювала, Конституційний суд своїх рішень дає строк парламенту на певний термін, не вводить в дію рішення Конституційного суду. Так було і з НАБУ. Так було і з НАБУ. З справою щодо призначення голови НАБУ, там такої необхідності не було, тому що за їх законом виконує обов'язки, виконуючі обов'язки, заступник, який буде виконувати в разі відсутності обов'язки. Це загальне правило, яке стосується і Конституційного суду. У мене нема, є заступник. Законом це прямо визначено, я нікого не можу призначити іншого. Немає заступника, старший за віком суддя.
Старшого за віком той, що немає, той, що залишився старший за віком. Суд не залишається без управління, як і НАБУ не залишилось без управління. Забігаючи наперед, тому що я думаю, що ви по ситнику будете задавати мені запитання, чи має він право працювати після рішення Конституційного суду? Я хочу зразу сказати, справа не в ситнику, він заложник ситуації, що був створений, що він був призначений в неконституційний спосіб з перевищенням повноважень. Нехай вибачає мені Петро Олексійович Порошенко, тому що він призначав, але я, можливо, його розумію. Він діяв у спосіб, в той, в яких умовах після Революції Гідності він знаходиться. Напевно, оці гріхи, які є в антикорупційному законодавстві, вони створилися от післяреволюційний період в силу такої необхідності. Ну зараз такої необхідності немає. Країна не може жити з частково чи повністю неконституційними законами. Це все буде приводити до того, що такі справи попадають в суд. Ну, я хотів би, щоб антикорупційний суд працював самостійно. Ми антикорупційного суду сьогодні з вами поговоримо, в чому там проблема в ньому. Я можу зразу так наперед трошки сказати. Там проблема, я не знаю, яке би рішення прийме суд, але я сподіваюся, звісно, на здравий смисл. З попередніх усних слухань, я не висказую свою думку наперед, тому що вона буває після дослідження міняється. Але я там нічого не почув неконституційного, якщо так чесно. Нічого не почув з усних слухань неконституційного. Але ще не було глибоких досліджень. Основне там питання заключається в цьому суді, чи це спецсуд, чи це спеціалізований суд. Якщо це спецсуд, він не конституційний. Це прямо прописано в Конституції. Якщо це спеціалізований суд, і нема питань. І нема питань. Все одно там забезпечується перегляд його рішень Верховним судом. Тому великі сумніви, що розганяючи ситуацію в країні, що вже там якесь є рішення, вже судді, які готові проголосувати, бажаємо побачимо. Бажаємо побачити. Але залишатися в неконституційному просторі, ну є ж Європейський суд в кінці кінців, є потім зобов'язання на державу. Від таких рішень, які стосуються індивіда, вони ж не зупиняться. Люба людина має право на свій захист і захищати свої інтереси. Вища інстанція – це Міжнародний Європейський суд по правам людини. Це всім нам зрозуміло. Позовів України туди дуже багато. Пенсійний суд інколи виконує роль, бере на себе ті обов'язки, які повинна зробити держава. Тобто ЄСПЛ виносить рішення, воно попадає в Кабінет міністрів Ради Європи, а потім в департамент по виконанню цих рішень перед державою. Ставиться питання щодо виконання, якщо держава не виконує, наступають санкції. Помимо того, що там, як правило, при постановці рішення вже вони визначають компенсацію. Тобто штраф державі, яка не виконує рішення Європейського суду. Є ряд рішень, ви можете на запит їх отримати, де Конституційний суд допоміг державі і виніс рішення, тому що був предмет конституційного контролю, і закрили ці питання перед державою і зберегли гроші. Неоднозначний підхід в провадженні суду є справа про так називаємо люстрацію. Неоднаковий підхід в суспільстві до цього. І можна отак штучно, як цього разу, розігнати суспільство. Воно, це питання,
на мою думку, до сих пор взрывоопасна. І, можливо, тому Пенсійний суд так довго його розглядає і підвергається критиці, а просто мовчить, нічого не каже. Але ну, настало время, час, вірніше, поспілкуватися з цього приводу. В Пенсійному суді є судді, які були активними учасниками Майдану. Вони підвергали своє здоров'я, можливо. Я не кажу просто приходили, я кажу активні учасники Майдану. І коли ми піднімаємо справу про люстраційну справу, і коли входимо в дискусії вже після рішення Європейського суду, який вже очертив орієнтири якісь щодо цього рішення, сказавши, що занадто велике коло державних службовців підпало під люстрацію, тобто його треба звузити. Треба вирішувати щось. Можливо, це навіть не матерія Конституційного суду після рішення ЄСПЛ. Можливо, це матерія парламенту. Чи може Конституційний суд визначати ті обсяги службовців, які попадають під цей закон? Це питання, це друге правове складне питання. Третє питання, які критерії застосувати? Європейський суд нічого про це не сказав. Четверте питання, Європейський суд розглядав питання невисокопосадовців. Це також питання. А я думаю, суспільство очікує, що не повернеться люстрація щодо високопосадовців. І ми це розуміємо. Але як їх порахувати? 10, 15, там, зверху до низу? Це велике питання. Так от, коли ми обговорюємо в закритому засіданні, то у людей, які були на Майдані, продовжує серце горіти пламенем. І знову справа відкладається. Це відповідь про те, що розглядається, як називають зараз, в турборежимі, що не розглядається, чи ті справи лежать, а чи ті справи не лежать. Така ситуація. 15-складовий суд, місто 18-складового, більше року не заповнюються вакансії. Це також впливає на 10 голосів серед 18, коли набираються, і 10 голосів серед 15, а було і 12 суддів. Одного часу була взагалі заблокована робота суду штучно, і він не міг прийняти регламент Конституційного суду після закону, нового закону про Конституційний суд України. Аж поки не знайшовся якийсь компроміс, і ми все-таки знайшли розумність і розблокували роботу суду, і він почав працювати. Ну, чи створює голова суду колектив, який йому виключно підпорядкований. Я створюю колектив, судді настільки самодостатні люди, що нема голови суду адміністративного ресурсу на когось вплинути. Тому що у нас є тільки горизонталь, нема вертикального підпорядкування. Судді обирають голову суду. Можуть і звільнити. Вже приклад був такий Шевчуком. Тому таке питання. А от якби я міг керувати так, як здається владі, то, напевно, сьогоднішньої ситуації не було. До речі, про моє делегування мене до президента голосували одноособово в суді. Нема питань. Багато рішень приймаються повним складом суду. Багато рішень приймається повним складом суду. Бува один не голосує, бува по-іншому. Я і цей час думаю, що, можливо, ці судді самі можуть сказати, хтось написав окремі думки, але окрема думка інколи по-різному теж пишеться. Можливо, хтось передбачав оці наслідки і просто побоявся проголосувати.
складно сказати, суддя вільний в своєму голосуванні. Тому перекидати все на голову суду при такій структурі, яка побудована законом і Конституцією, надано суддям право і звільняти, є комісія по регламенту та етики. Ну, це порівнювати Пенсійний суд з якимсь органом виконавчої влади, там, де начальник два дні там, чи два щота тебе звільнить. Не зовсім, не надо такі висновки робити, вони не відповідають дійсності. Повірте, якщо б це так було сьогодні, то частина суддів вже б збунтувалася. Ви б вже про це все чули, ми вже це все в Конституційному суді проходили. Так от, вибачте, що я трошки відволікся, я все-таки повернуся до системи антикорупційних органів, яка була побудована, до рішення Конституційного суду і по НКРЄ, і потім по НАБУ, щоб не розрушити самий орган, і, можливо, і по іншим справам, будуть такими, щоб ця система зберігалася. Це дуже важливо. Це дуже важливо, і я про це говорю не на майбутнє, щоб вас запевнити, а про те, що так ми вже діяли. І ми так, це таке правило. Хоча були питання, а як же там неконституційний орган буде продовжувати цю роботу, якщо вже ви його визнаєте неконституційним. Але виходячи із цілісності цієї системи, все-таки ми такі рішення приймали. Я не знаю, може комусь вони і також не подобаються. Комусь би захотілося, щоб органи НАБУ, наприклад, не закінчили справи за 3 місяці, а зразу раз визнали орган цей недійсним. 3 місяці, ну, це срок був погоджений і був достатній для парламенту, щоб це зробити. 6, можна було 6, 9, це все погодження, але не чрезмірний срок і не занадто малий. Тобто зрозуміло, що за місяць нічого не зробиш. За місяць таки можна спакувати справи і передати їх в інші органи. І то треба ще закон Верховної Ради створити. Я розмовляв з послами Великої Сім'ї. Можливо, ви бачили це з преси на нашому сайті. З послом Японії. Перше. Це була моя ініціатива зустрітися з послом Японії. Виходячи із його делікатного інтерв'ю, яке він висловив щодо занепокоєності цієї системи антикорупційних органів. Японці завжди тактичні, напевно, дипломатичні. Посол Германії більш категорично виразилася, але вона виразилася, там хтось, напевно, додавав тут КСУ, вона виразилася про активні дії влади. Ну, не поїм образом, не в такий спосіб, як питаються сьогодні зробити. А за ініціативою посла Сполучених Штатів Америки і посла ЄС України відбулася друга зустріч. Все це відбувалося в один день. Предмет розмови був такий же, як і у нас сьогодні з вами. Тільки він, ну, був трохи скорочений і більш зосереджений на системі антикорупційних органах, на рішеннях суду. Я вам категорично заявляю, я не почув від послів Великої Сімки від жодного, що вони не поважають рішення Конституційного суду. Вони погодилися з тим, і це було б дивно, якщо б вони не погодилися з тим, що закони, які в Україні, повинні бути конституційними. Але задали цікаве питання. Ми потратили багато грошей, а результата
дуже мало. Очікування, ну, результати інші, ніж очікувалися. І що в цій ситуації робити? Я також говорив про ЄСПЛ, говорив, що про конституційність, що ми або рухаємося, або не рухаємося в правову державу, або тоді будуть наслідки, ну ладно, зараз там швидко треба посадити одного, другого корупціонера, вже там на виході, напевно, справа є. Ну, сьогодні ще поки нічого не мішає цього зробити, але користуючись такою методикою, завтра будуть там уже за ґратами або на підході до рішення суду інші люди, можливо, невиновні. Принцип американський який? 10 випускають винуватих за те, щоб не покарати одного невинуватого. Підтверджує посол, да, такий принцип. Напевно, за цього і, хоча не в Штатах, не будь-де, скасували смертну кару. До речі, до цього причетний Конституційний суд України. Для скасування смертної кари. Це історичне рішення для Конституційного суду України, як і багато інших. І ми знайшли певне розуміння і певне погодження. Чому ми знайшли певне погодження? Щоб не, ви не думали, що ми домовилися, хто на кого буде впливати. І щоб ви не думали, що ми в зв'язку з цими зустрічами попали під зовнішнє управління. Ні. Я сказав, що суд виважено буде підходити до подібного роду рішень, а виважений підхід, от вже спонукає час от, за сьогоднішніх подій, це, напевно, знову ж таки звернення до Венеційської комісії, до експертних висновків, не тільки вітчизняних. Бачите, вітчизняних ніхто не дуже враховує, оказується. Звернення до Ради Європи, звернення через ОБСЄ до спеціальних радників Конституційного суду, які є закордонними іноземними громадянами. І, напевно, тоді, коли ти показуєш рішення Венеційської комісії, то ти вже захищений суддя. Ну, вдамося до такого прийому. Хоча ми його використовуємо. Не використовується він тільки тоді, коли вже є напрацьована практика і немає в цьому необхідності.